На календарі четвер, 28 березня, як завжди у цій порі, почнемо із вами дізнаватися про те, якими подіями жив край упродовж доби. В студії працює Євгеній Пасічник. Мої колеги вже готові розказати вам про наступне. Сесія міської ради. Які питання розглядали депутати на засіданні? Робочий візит. Міністр освіти і науки на Закарпатті. Туристичні родзинки. Відпочинок за кордоном. За тиждень до виборів збільшився розрив між Петром Порошенком і Юлією Тимошенко в президентському рейтингу. Вони займають другу і третю позицію відповідно. Однак їх випереджає Володимир Зеленський. Про це свідчить останнє соціологічне опитування Центру Разумкова за 21-26 березня. Серед респондентів, які вже визначилися, за кого голосуватимуть, 24,8% готові підтримати Зеленського. За Порошенка – 22,1%. Та за Тимошенко – 14,8%, які вже визначилися із вибором. BBC вибачилася і погодилася виплатити відшкодування президенту України Петру Порошенко. Вибачення стосується некоректного матеріалу, в якому йшлося про те, що сторона Петра Порошенка заплатила гроші за те, аби продовжити його зустріч з Дональдом Трампом. Стаття була оприлюднена у травні минулого року, але згодом була видалена з сайту. У ній стверджувалося, що 400 тисяч доларів були перераховані адвокату Трампа Майклу Коену. Як зазначили BBC, ця подана інформація є хибною. І в продовження випуску говоримо про таке. Генеральна прокуратура України завершила розслідування низки справ щодо розкрадання 104 мільярдів гривень державних коштів сім'єю Януковича. Зокрема, олігархом Курченком та пов'язаними з ним особами. Оголошено підозру 98 фігурантам, серед них колишнім та нинішнім представникам найближчого оточення президента. 12 вищим посадовим особам міністерств і відомств, НБУ і 6 головам ОДА. Як пише видання Форум Дейлі з посиланням на документи, наявні у розпорядженні редакції, Курченку інкримінують розкрадання на мільярди гривень, зокрема шляхом підроблення документів та різних фінансових махінацій у «Нафтогазі України», «Укрнафті» і «Укргазвидобування». Екс-міністру екології Миколі Злочевському прокуратура винесла підозру за фактом сприяння злочинній організації та легалізації відмивання коштів на суму 36 мільйонів доларів США. Також слідчі Генеральної прокуратури України підозрюють людей з найближчого оточення чинного президента. Оголошено підозри у сприянні в незаконному відмиванні та легалізації активів та коштів Курченка, екс-главі адміністрації президента Борису Ложкіну і колишній главі Національного банку України Валерії Гонтарєвій, заступнику глави адміністрації президента України Олексію Філатову. У НБУ не бачить негативного впливу виборів на банки. Згідно з даними оперативної статистики, Національний банк не зафіксував відтік вкладів у банківській системі в березні. Загальний обсяг депозитного портфеля платоспроможних банків не знизився ані з початком 2019 року, ані з початку березня, йдеться в повідомленні. Попри деяке збільшення попиту населення на валюту в березні, загальна ситуація на валютному ринку залишається сприятливою. Обсяги продажу валюти населення з початку року перевищують обсяги купівлі. Під час проведення виборів президента України та підбиття підсумків голосування в Чорному морі перебуватимуть кораблі НАТО. Про це повідомив у Фейсбуці голова спостережної ради Майдану закордонних справ Андрій Клименко. Він також припускає, що в акваторії Чорного моря будуть і кораблі 6-го флоту США. Він також нагадав, що у 2014 році під час виборів президента України в Чорному морі перебували великий розвідувальний корабель ВМС Франції та ракетний крейсер 6-го флоту США. Із сьогоднішнього дня поліція візьме виборчі дільниці під цілодобову охорону. Зараз правоохоронці здійснюють охорону всіх 199 окружних виборчих комісій, у тому числі 6 ОВК взято під охорону і на Закарпатті. А також забезпечують супровід членів ДВК під час транспортування виборчої документації. Про це повідомив заступник голови Національної поліції України Олександр Фацевич. Він додав, що впродовж останньої доби до поліції надійшло 99 заяв та повідомлень, пов'язаних із виборчим процесом. З цієї кількості 11 повідомлень внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
І вже в цю неділю, 31 березня, Україна обиратиме президента. Люди в роздумах, за кого віддати свій голос. А члени виборчих комісій закінчують останні приготування. Моя колега Ірина Грабко побувала на одній з виборчих дільниць Тячівського району. І як проходить підготовка там, дивіться далі. Це в нас урни для голосування. Урни великі дві, які стоять у залі кабіни. Це урна для голосування на дому. Їде спеціальна комісія, двоє-троє, їдуть на дом, де люди неходячі, старі, хворі і так далі. Кабінки, вони вже готові, матерія. Сьогодні-завтра ми їх одіваємо, хорошо готуємо до виборів. Голосувати люди будуть у цьому приміщенні. Сільський клуб, в якому зазвичай проходять різні заняття дітлахів, цього разу пристосували до голосування. Сільський голова Іван Молнар розповідає, як планують використати цей простір. Виборча дільниця в нас знаходиться тут, в цьому залі. Тут у нас комісія сидить. Дві кабінки, ззаді реєстратор, заходить, голосує і в ті двері виходить. Наша дільниця готова до виборів. Тут комфортно, як бачите. Сільський голова каже, попередньо явка виборців буде досить висока. Цього року до вибору місцеві підійшли більш відповідально. У нас виборців 1216. На рахунок того, чи збираються, я хочу вам сказати, да. У людей є таке бажання велике йти проголосувати. Ну, тут так, хто за кого, то таке питання. Кожний має свою думку на рахунок того, але на те, що хочуть голосувати, то хочуть. Як ніколи активізувалась і молодь, каже Ганна Молнар. Всі налаштовані, оптимістично, всі прийдуть в неділю голосувати, навіть старші. Що ми колись їх випрашували, прийдіть, будьте добрі, там всякі доручення давали їм, бюлетні на дому голосували, тепер всі хочуть йти голосувати. Тож в неділю в цьому приміщенні жителі села Тячівка, так само, як і мільйони інших українців, голосуватимуть за того, хто, на їх думку, подарує Україні краще майбутнє. Кабінет міністрів України зобов'язав НАК «Нафтогаз України» узгоджувати великі комерційні угоди, які укладають дочірні компанії. Відповідні вимоги містяться в опублікованій постанові уряду. Пояснюється, що такий порядок затвердження масштабних комерційних угод буде діяти до того часу, як уряд затвердить фінансовий план «Нафтогазу» на цей рік, який досі залишається незатвердженим. Його відсутність наразі заважає «Нафтогазу» розпочати процес із встановлення лічильників, пояснено у постанові. В Україні розробили новий законопроект про накопичувальну пенсію. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку завершила розробку проекту закону, який запроваджує в Україні пенсійну систему другого рівня. Очікується, що після затвердження на засіданні уряду він буде переданий на розгляд Верховної Ради. Законопроект доповнює нині існуючу солідарну пенсійну систему новою – накопичувальною, в якій кожен працюючий громадянин здійснюватиме платежі на свій персональний пенсійний рахунок. Після досягнення пенсійного віку він зможе отримувати додаткові виплати за рахунок зроблених внесків. Власники елітних автомобілів на Закарпатті сплатили понад 774 тисячі гривень податку. Порівняно з аналогічним періодом минулого року надходження цього платежу зросли на майже 293 тисячі гривень. Майже 60% цієї суми спрямували суб'єкти підприємницької діяльності – юридичні особи. Вони сплатили понад 464 тисячі гривень транспортного платежу. Фізособи з початку 2019 року перерахували до бюджету майже 310 тисяч гривень. 28 березня депутати Ужгородської міської ради зібралися на перше пленарне засідання чергової сесії. Всього в залі було присутньо 22 депутатів. Там розглядали 17 питань, серед яких програма розвитку транскордонного співробітництва, програма охорони навколишнього природнього середовища міста Ужгород на 2018-2022 роки. Більше в наступному матеріалі. Прибирали територію за власною ініціативою та отримали за це адміністративне порушення. Минулої суботи жителі Ужгорода вийшли на тулоку, але замість вдячності можуть заплатити штраф, який сягає від 50 до 1700 гривень. Це наслідок проблеми,
відсутності реально діючої такої якоїсь методики із стихійними сміттєзалишами, великогабаритним сміттям. Вже давно говориться, і АВИ, наскільки знаю, йшло на зустріч. Вони готові встановити в місті великі такі п'ятикубові залізні баки в місцях, де якраз дуже багато сміття в різних частинах міста. Чи сплачуватимуть містяни ці кошти, ще буде вирішувати адмінкомісія. А в міській раді пояснили, що проблема тільки в тому, що ініціатори прибирання не повідомили про свій суботник. Це чудові справи, дійсно. Мешканці нам допомагають, але є як початок, так і закінчення цієї процедури. Тобто скласти сміття, чи вися, чи прибирання – це є одна частина, зовсім інша частина – це повністю її вивезти. Тому перед початком таких робіт, як правило, заздалегідь повідомляють. Власне, на сесії саме внесли зміни до програми охорони навколишнього середовища 2018-2022 років. Другий етап передбачає фінансування з міського бюджету на понад 1 150 000 гривень у цьому році та понад 1 366 000 гривень у наступному. Для того, щоб їх хтось повинен збирати і вивозити на полігон твердих побутових відходів. За ці всі речі потрібно сплачувати кошти. Тому, відповідно, ведеться робота з мешканцями міста, з юридичними, з фізичними особами, для того, щоб вони заключали угоди з товариством АВИ, для того, щоб вони мали кошти для здійснення цієї роботи. Депутати підняли і розмір статутного капіталу комунального підприємства «Водоканал» на майже 620 тисяч гривень. Тож зараз він складає понад 98 мільйонів 646 тисяч гривень. Борг підприємства перед «Закарпаттяобленерго» – близько 2 мільйони гривень. Закупляється нове обладнання, робиться різні поточні ремонти та капітальні. «Водоканал» частково борг появляється в зв'язку з тим, що невеличка частина мешканців по тих чи інших причинах не в повній мірі оплачують за спожиту воду і за водовідведення. Різниця в тарифах за надані послуги і в зв'язку з тим, що час від часу піднімається вартість електроенергії, а тарифи запізнюються з підняттям. А от у садочках Ужгорода з'являться медичні кабінети у рамках грантових проєктів транскордонного співробітництва зі Словаччиною. Українсько-румунський проєкт передбачає встановлення камер відеоспостереження. Ці ініціативи двосторонні, зокрема з міського бюджету передбачається фінансування до 10%. Засідали депутати міської ради і в Мукачеві, що ж вирішували чиновники в сюжеті далі. На сесії Мукачевської ради розглянули 18 питань, які стосуються життєдіяльності містян. Зокрема, як каже Олег Казабрід, було затверджено порядок створення спостережної ради при комунальному підприємстві «Центр первинно-медико-санітарної допомоги». Тобто, згідно нового закону, який вступив в дію, було там записано, що до цих новостворених лікарень в новому форматі повинен бути створений іще й спостережний орган, який буде фактично контролювати і організовувати, забезпечувати фактично діяльність лікарні. Також було змінено статут лікарні, тому що раніше фактично лікарнею керував головний лікар. Зараз взагалі такої штатної одиниці, як головний лікар, не буде, вона скасовується і буде просто це називатись директор комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». До складу спостережної ради, каже депутат, можуть увійти як прості громадяни, члени громадських організацій, так і депутати та працівники виконкому. Серед інших питань, розглянутих на сесії, також тема заборони на продаж алкогольних напоїв в нічний час. Вона діє у місті ще з 2016 року. Але в той час дане рішення було частково незаконне, тому що ми отримали листа від антимонопольного комітету, який стверджував, що дане рішення суперечить законодавству антимонопольному і законодавству із забезпечення чесної конкуренції. Нас зобов'язали відмінити дане рішення, але міська рада свідомо відмовилася від цього і не відмінила дане рішення, і фактично залишилось діючим. Після цього Верховна Рада все ж таки узаконила дану процедуру і внесла зміни в закон про місцеве самоврядування, де дозволила органи місцевого самоврядування самостійно визначати графік продажу алкогольних напоїв в межах своєї адміністративно-територіальної одиниці населеного пункту. Депутат каже, що обмеження продажу алкоголю в нічний час позитивно вплинуло на загальну картину життя в місті. Менше людей в стані алкогольного сп'яніння та менше викликів патрульних. Також депутат не оминув увагою тему Мукачевського ЦНАПу. Його будівництво, згідно документів, мали завершити до 31 грудня 2018 року. Об'єкт досі не готовий, каже Олег Казабрід. Відповідно, у людей виникають питання. З будівництвом ЦНАПу виникло багато проблем.
На що мені відповіли, що на даний момент підписана додаткова угода, яка передбачає продовження терміну виконання робіт до 30 червня. Але це не зовсім так, тому що додаткової угоди ніякої не підписано. Це можна подивитися на сайті Прозору, де є цей тендер. І в цьому тендері всі додаткові угоди додаються. Це будівництво, це є таким, таким дуже яскравим прикладом, як в нас виконуються будь-які роботи. Тобто гроші виділили предостатньо і ще більше, ніж треба було, заявив експерт. Часу було предостатньо. Грошей нема, роботи не виконані, і пройшло 3 місяці перетермінування, і зараз нікому нема діла, нікого не цікавить, як воно в подальшому розвернеться. Нагадаємо, на будівництво ЦНАПу з міського бюджету виділили 36 мільйонів гривень. На Закарпатті анонсували початок ремонту траси Мукачево-Берегу КПП «Лужанка», дорога, яка сполучає наш край та Угорщину. За інформацією Закарпатської ОДА, почалися ремонтні роботи на найбільш критичній ділянці дороги, а саме між селом Януші та містом Берегово. Трасою постійно їздять габаритні вантажівки та фури, особливо дорога постраждала протягом минулої зими. На деяких ділянках через численні вибоїни швидкість автомобілів доводиться знижувати до мінімуму. Також продовжили ремонт дороги в нашому краї, яка з'єднує 3 райони. Підрядна організація почала капітальний ремонт автодороги обласного значення Свалява-Довге-Липча, яка з'єднує 3 райони області – Свалявський, Іршавський та Хуський. Тендерні процедури і початкові роботи були проведені ще минулого року, а зараз капітальний ремонт продовжили в межах Іршавського району. Дорогу ввели в експлуатацію в 1958 році. І з тих пір капітально не ремонтували її жодного разу. Джерело фінансування – дорожній фонд. Міністр освіти і науки України Лілія Гриневич з робочим візитом завітала на Закарпаття. Зокрема, побачила, як реалізовується проект «Бомбезно». Нагадаю, це мовний табір для угорськомовних випускників, до якого залучили 33 педагогів. Була на зустрічі з міністром і моя колега Ірина Ковальчук. 67% випускників шкіли з мовами викладання нацменшин – це угорське та румунське – на Закарпатті не склали минулого року ЗНО з української мови. Із обговорення цієї проблеми стартувала прес-конференція міністра освіти та науки України Лілії Гриневич спільно із представниками організації Go Global та вчителів у Великодобринській школі. Ця система освіти в школах з мовами національних меншин щодо вивчення державної мови, вона є абсолютно згубна і неправильна. Вона не дає дітям можливостей. Навіть якщо дитині потрібна спеціалізована лікарська допомога в її житті, там, майбутньому. Чи вона буде мати можливість зробити кар'єру, чи державного службовця, чи в бізнес-сфері. Назавжди буде мати проблему, бар'єру державної мови тої країни, громадянином якої вони є. Це ненормально. І тому ми будемо робити ці зміни. Аби допомогти школярам підготуватися до ЗНО з української мови, в Україні запроваджено проект «Бомбезно». Пілотний проект стартував 2 тижні тому в 2 областях – Закарпатській та Чернівецькій – і охопив 400 старшокласників. 44 педагоги провели 4 дні навчання. Половину з них працювало на базі шкіл Ужгородського, Бергівського та Виноградівського районів. Цьогоріч у Закарпатській області завершує навчання в угорськомовних закладах 1361 дитина. І охопити їх навчання, користуючись можливістю, фінансовою можливістю, не було можливості охопити всіх. Самі діти боялися, що вони не зможуть стати учасником проєкту і зробити все те, що їм планує сам проєкт. 9 з 10 учнів тут були всі в Угорщині, були в Будапешті, але не виїжджали за межі Закарпатської області по Україні. Не були у Львові, не були у Києві і десь далі. Я думаю, що «Бомбезно» трохи полікувало нам відчуття роз'єднаності. Я зрозуміла, що ми набагато більш єдині, ніж нам може здатися в перший момент, як ми зійшли, і нас хтось не зрозумів. 50 тисяч євро виділили на організацію мовних таборів. Загалом на проект імплементації української мови на 3 роки передбачено 2 мільйони євро. Це європейські кошти, що вдалося залучити за сприяння фінського фонду. Ці гроші, якими ми управляємо, виділило Міністерство закордонних справ Фінляндії. Тому ми відповідаємо за цей проект. Чому так відбувається, ми теж маємо нацменшини. На півночі сані, на півдні шведи. Я теж належу до нацменшин і можу спілкуватися 2-ю мовою – шведською. І тому здатна
здатний працювати вчителем у двох країнах – у Фінляндії та Швеції. Це відкриває нові можливості, коли ви володієте двома мовами, ви розумієте дві культури. До 2023 року триватиме перехідний період у реформуванні системи освіти, у тому числі й у школах з мовами нацменшин. Лілія Гриневич розповіла про зміни, про нові стандарти, нову модель загальної середньої освіти, про підготовку вчителів тощо. Детальніше про це у підсумковій програмі «7 днів». У Мукачеві горі у Форт Сієра пожежа сталася вчора, 27 березня, близько 20 години 30 хвилин на вулиці Ужгородській. Експерти з'ясовують причину загорання. Про це повідомляє Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Закарпатті. За інформацією пожежників, вогонь пошкодив салон автомобіля. Наразі експерти визначають причину та збитки від пожежі. Полісмени Закарпаття вилучили понад 21 тисячу пачок підроблених цигарок та майже тонну алкоголю без акцизних марок. Знахідку вилучили під час обшуків на Свалявщині та Виноградівщині. Понад 100 літрів етилового спирту, понад 100 пляшок горілки у пляшках із підробленими марками та півтонни саморобної горілки слідчі вилучили. Наразі у справі триває подальше розслідування. Відновили свердловину та оформили всі необхідні документи на її власність. Близько 20 років чоловіки з села Теребля пліч-опліч налагоджували свій бізнес. Та нещодавно між ними пробігла чорна кішка. Відтак одним дісталося все, а іншим – нічого. Всі сторони конфлікту слухали й мої колеги. Це пан Василь зі своєю дружиною Наталією. Саме вони, згідно документів, є власниками цієї свердловини. Свій час. Свердловина прийшла несправність, негодності, як там може бути правильно. І я звернувся до геологорозвідки надати мені інформацію по даній свердловині. Вони надали мені листа такого з поясненням, що свердловина за такі роки вже не може використовуватись, тому було запропоновано мені за власні кошти відновити свердловину. Усі папери оформлені на ім'я дружини пана Василя Наталії Габор. Та налагоджувати бізнес у свій час вирішила разом з сусідами по ділянці. Три Василі влаштували тут лікувальні ванни. До чого це може призвести, Василь Габор навіть не здогадувався. Приходить рак Василь Дмитрович, який був як нам співвласником не свердловина, а майна. Ми в місті працювали. І сказав, це моє, і ставить забор. Ні пояснюючи, ніяких документів не показавши, нічого, ніч, ми нічого не знали. І по крупицям почали збиратися, оказується, вони купили цю свердловину через радгосп, який є банкрутом і закривається, все, продають його з молотка повністю. Доступу до свердловини власники сьогодні не мають, хоча мають судові рішення, ухвалені на їх користь. Згідно останнього, в суді вдалося довести право власності на цю свердловину. Та те, що для суду доказ для співвласника Василя Рака – ні. Чоловік переконаний, документи в подружжя були підроблені і працювали вони незаконно, тож наразі оформив документи на себе. Працювали, потім узналося, що не працюємо, значить, незаконно і за 3 роки ми мали ліцензію, а 18 років ми ліцензії не мали. Все було на Габор Наталії Миколаївної. Значить, у неї були, казали, документи усі, що вроді все добре. У кінці виявилося, що то не добре. І я зараз хочу робити чесно, справедливо, по закону. Чому, вирішивши працювати по закону, чоловік забрав усе майно собі, а наживали вони його разом, Наталія Габор не розуміє. Переконана, саме він наразі працює з підробленими документами. До того й нівечить їх майно. Важким трудом давалося, а вони нам поставили, ми ніколи не знали, що то вони продали. Будують, усе їхній матеріал тут. Там закидали все, що мій чоловік череп під череп повиклав. І зараз ви послухайте, все його, я зараз вже почти нічого не маю. Що у мене залишилося? Що, хвороби сісі, які маю зараз? Третій співвласник колись процвітаючого бізнесу також сьогодні залишився ні з чим. Всі троє ми працювали, будували, якось ми радувалися, щось ми набудували. А у 17-му році узнали, що Василь Дмитрович спочатку почав будувати, сказав, що внукам хати будує. А далі ми узнали, що він приватизував собі землю. У нас були державні акти по 10 сотик на кожного, а потім вияснилося, що він зробив собі новий акт, ззаду відступив собі, захватив скважину, поставив собі забор і почав працювати. Нас відрізав, світло відрізав, воду від нас відрізав.
відрізав і почав собі працювати у своєму будинку. А це приватна власність Василя Рака. Сьогодні тут, з його слів, ресторан та спа-салон. А от з інших джерел нам стало відомо, що там знаходяться ванни з тою ж лікувальною водою. Вони тут користуються неабиякою популярністю серед місцевих та туристів. Питання тільки в тому, звідки в чоловіка ця лікувальна вода, адже, з його слів, свердловиною він не користується. На компроміс чоловік також не йде, а от родина Габор вкотре через суд добивається справедливості та можливості повернути собі справу всього свого життя. Арламов – туристична мака Польщі, розташований заклад у горах Підкарпатського воєводства. Крім природи, широкого спектру послуг, представлених для гостей комплексу, він має і свою історію. За комуністичних часів він був закритий для відвідувачів, а в 1981 році в одному з номерів старого корпусу утримували Леха Валенцу. Мої колеги відвідали туристичну точку у рамках обміну досвідом між журналістами. Готель на вершині пагорба у самому серці Бещадських гір. Комплекс на висоті 2000 метрів над рівнем моря, площею 12 гектарів. Туристична родзинка Підкарпатського воєводства – один із найкращих готелей Польщі. Один тільки вид із вікна номеру вартий уваги. Працівників готелю забезпечують комфорт відвідувачів. Новий корпус готелю побудований у 2013 році, розрахований на 500 осіб. Резиденція на 220 осіб. Номерний фонд комплексу – 254 номери. Тут є й президентський номер вартістю 5 тисяч злотих, а це приблизно 35 тисяч гривень за добу. У 2018 році заклад відвідали понад 150 тисяч туристів. Найбільше в Польщі спа, світ-саун, скористатися з процедур масажних і косметичних, відвідати наш басейн. Також заохочую вас відвідати наш спортивний центр. Скеледром, ролердром, спортзал, дві тренажерні зали, фітнес-центр, сквош, дві зали для стрільби, боулінг, ковзинка. Тут все для активного відпочинку. Крім того, лаунж-простори, конференц-сервіс, диско-бар. І навіть вертолітна площадка. Кухня формату шведського столу. Також можете навчитися верхової їзди. Посідаємо таке ж, маємо критий манеж, де можете, наші інструктори навчають вас і ваших дітей верхової їзди. В зимовий період це витяги, маємо два витяги. Один витяг – це є довжина 200 метрів, другий витяг – це є 400 метрів для новачків. Має готелі свою історію. За комуністичних часів Арламов був закритою територією для відвідувачів. То було краще комуністичним. Це був відпочинковий комплекс для найвищих чинів комуністичної Польщі. Їх сюди довозили гелікоптерами чи літаками на спеціально обладнану для цього площадку. Організовували для них полювання на околицях лісу. Одним словом, забезпечували відпочинок найвищого класу. А ось у цьому номері старого корпусу резиденції у 1981 році 9 місяців утримували майбутнього президента Польщі Леха Валенцу. Ну а зараз це найбільша інвестиція Польщі на базі тодішньої резиденції. Це гарний готель із зовнішніми гарячими басейнами, які так подобаються відвідувачам. Не дивно, що щороку його відвідують понад 150 тисяч туристів. Можливість відвідати туристичну родзинку Польщі закарпатські журналісти отримали у рамках обміну досвідом завдяки підписаній угоді про співпрацю між Закарпаттям та польським Підкарпаттям. Це було останнє повідомлення у випуску четверга, а вже завтра в вечірньому часі моя колега Яна Шаршун розкаже вам про таке. Краса природи, килими перших весняних квітів, здобутки громади, розвиток села, у здоровому тілі здоровий дух, футбольний турнір на Закарпатті. Дякую вам за увагу. На цьому у мене все. Наші випуски новин шукайте на нашому сайті та на сторінках в соціальних мережах. Бережіть себе і нехай все буде добре. Зустрінемося з вами на цьому ж телеканалі. Бувайте!